переконані на 100%, що президент має заборонити рекламу тютюну, поставивши свій підпис під законом 5164. Тут ми можемо побачити зразки того, що ми просто будь-хто зараз може побачити в інтернеті, запитавши на будь-який сайт, сайт, де можна фільми подивитися онлайн. Часто вискакують банери, яких ви не замовляли на цілий екран. Тому я дуже це підтримую. Також мене дуже турбує те, що діти маленькі, підлітки часом бачать рекламу, точніше постійно бачать рекламу. Ви протягуєте, так? Всі протягуєте.